Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас в гостях дуже крута людина. Це керівник Ірпінського міського центру зайнятості Петро Левчук. Сьогодні ми поговоримо з Петром про сучасні джерела пошуку роботи, підготовку резюме, підготовку до співбесіди з роботодавцем і, звичайно, відповіді на ваші питання. Петро, як твої справи? Доброго дня, друзі! Справи в мене все класно, ще на роботі. Дякую, Діана, що запропонувала зняти цей вебінар. Я думаю, що він буде корисним для наших слухачів. Супер. Що ж, давай починай, розповідай нам. Мені вже особисто дуже цікаво почути взагалі відповіді на ці питання і цю тему взагалі послухати. Окей, тоді давайте вже будемо переходити до справи. Основна моя ціль сьогодні – це дати вам практичні поради, як правильно шукати роботу та як при цьому працевлаштувати, успішно працевлаштуватися. Мій спіч сьогодні буде поділено на три блоки, які я дуже коротко постараюся для вас висвітлити. Отож, перший блок – це сучасні технології та джерела пошуку роботи. Наступний блок – це підготовка резюме та правильність складання резюме. І заключним блоком буде підготовка до співбесіди з роботодавцем, а також майстерність позитивного впливу на роботодавця. Розпочну з того, що шукаючи роботу, будьте максимально активними. Пам'ятайте, робота існує для того, хто її шукає. Щоб досягнути успіху, ви повинні вірити, що зможете отримати бажану роботу. Це дуже важливо, потрібно вірити в себе, вірити в свої можливості, і ви обов'язково знайдете роботу своєї мрії. Також... Тобто під час пошуку роботи потрібно застосовувати позитивне мислення, а не критичне, чи навпаки? Звичайно, я вважаю, що потрібно позитивно мислити, позитивно бути налаштованим, і обов'язково ви знайдете ту роботу, ну, роботу своєї мрії. Я це так називаю. Ну, знаєте, я так підсумую, що загалом робота – це наша діяльність, що є джерелом існування та вимагає відповідної підготовки. Тобто це товар, який людина, маючи певний рівень кваліфікації та майстерності, вона продає на ринку праці та відповідно отримує винагороду. В нашому випадку це заробітна плата. Обираючи роботу, варто врахувати, ну, що значну частину життя ми присвячуємо саме цій діяльності. Тому важливо, щоб це, ну, щоб робота була нам в задоволення. Тому першим кроком у здійсненні успішного пошуку роботи є прийняття рішення щодо того, яка саме робота нам потрібна і що нас цікавить. Ну, потрібно просто, знаєте, як то кажуть, просто сісти і дати собі відповіді там, ну, на просте питання, чим би я хотів займатися по життю. Адже від того, яку роботу ви шукаєте, залежить, ну, залежить відповідно і методи її пошуку. Зараз ви маєте чудову нагоду замислитись, ну, що в роботі для вас є важливо, там, наприклад, отримання гідної заробітної плати, чи можливість кар'єрного зростання, чи там навіть транспортна доступність. Потім наступним кроком є, ну, потрібно якби провести ревізію, провести там аудит того, що ви вмієте робити, і то, що ви робите класно. Коли ви будете цей аналіз робити, ви, ну, повинні якби максимально врахувати ваш професійний і життєвий досвід. Це також дуже важливо, оскільки ви, ну, маєте чесно визначитись, ну, чого вам не вистачає і чи готові ви заповнити ці прогалини і як саме, тобто ви готові це вдосконалити. Зараз я більш детальніше охарактеризую джерела інформації про вакансії. Ну, на правах реклами, оскільки я є керівником центру зайнятості Ірпінського, я рекомендую при пошуку роботи скористатися базою вакансій служби зайнятості на інтернет-порталі www.dcz.gov.ua. Це найбільша база вакансій України. Розумієте, тобто всі вакансії, які в нас є в Україні, які подаються до служби зайнятості, ви можете
їх знайти на нашому офіційному веб-сайті. Також за допомогою наших фахівців, ну і відвідуючи відповідні тренінги та семінари, ви зможете підготувати та розмістити власне резюме, а також наші фахівці зможуть вам фахово допомогти у підготовці до співбесіди. Також ви маєте зважати на те, що ми можемо вам здійснити пошук роботи не тільки у нашому регіоні, а ми взагалі можемо по всій Україні. Тобто у нас якби є така можливість здійснювати пошук роботи по всій Україні. Також ви до нас можете безпосередньо прийти в центр зайнятості, де ви можете на наших стендах ознайомитися з актуальними вакансіями, які оновлюються щотижня, а також в центрах зайнятості є спеціальні тачскріни, де ви також можете за заданими критеріями знайти для себе роботу. Також зараз у нас іде колаборація з Міністерством цифрової політики, і тобто ми зараз працюємо над мобільним додатком, через який зможуть наші шукачі активно здійснювати так само пошук роботи, вже там сидячи вдома і там працюючи зі своїм смартфоном. Також ще одним із активних якби напрямків пошуку роботи є так само відвідування ярмарок вакансій. Також служба зайнятості їх організовує безкоштовно. Будь-хто бажаючий може прийти їх і безпосередньо вже поспілкуватися з потенційними роботодавцями. Ці ярмарки вакансій організовує не тільки служба зайнятості, також можуть приватні компанії їх також організовують, але, як правило, вони йдуть платними. От служба зайнятості, тобто ми це все організовуємо безкоштовно. Наступним джерелом інформації про вакансії є особисті контакти. У кожного з нас є друзі, є колеги по роботі, є родичі, які володіють певною інформацією і можуть, знаєте, як то кажуть, володіти цією інформацією, можуть вас десь підказати, що є десь відкрита якась вакансія, десь там потрібен якийсь там фахівець, і це також є дуже класним способом у здійсненні пошуку роботи. Але знаєте, проте не варто забувати, що інформація, яка передається від людини до людини, вона може трішечки не відповідати дійсності. Як правило, знаєте, в нас люди люблять там щось трішечки домалювати, щось своє добавити, і тому бажано таку інформацію, звичайно ж, потім аналізувати і перевіряти. Також ще одним класним джерелом, з якої ви можете отримати інформацію про вакансії, є сайти пошуку роботи. Це там Jobs.ua, це Робота.ua, це Work.ua, це Труд.com.ua, тобто їх зараз є безліч, це Headhunter, тобто їх зараз багато цих сайтів. І в чому їх перевага, що ви на цих сайтах можете бачити оголошення, на яких вже безпосередньо бачите вимоги до претендентів і відповідний рівень заробітної плати. Так само ви на цих сайтах можете в пошуковому рядку відфільтрувати там на себе, наприклад, пріоритетні критерії, це там професія, там сума заробітку, регіон. Також зараз вже на цих платних сайтах, здається, зараз Work.ua перейшов на платну основу, здається, робота також. Тобто ви можете оформити там підписку, і тобто хто вашим резюме там цікавиться, тобто воно якби зараз автоматично вам приходить сповіщення. Це теж дуже класна зараз в них сервіс появився. І також зараз спостерігається тенденція до розміщення вакансій на сайтах оголошення, там на тому самому OLX, або також є класний сайт Кабанчик.ua. Тобто вони зараз так само вони почали публікувати оголошення про роботу, і так само потрібно їх якби брати до уваги. Тобто теж але потрібно перевіряти, бо я знаю, що на OLX дуже багато шахраїв, прям максимально багато. Так. Обов'язково потрібно перевіряти, але в принципі роботодавці це так само, якби їх використовують, вони просто зараз є безкоштовними. Тому роботодавці їх використовують і відповідно економлять свої кошти. Також хотів зосередити увагу на соціальних мережах. Більшість з нас є активним користувачем соціальних мереж і месенджерів, таких як Facebook, Instagram, Telegram, LinkedIn.
І знаєте, користувачі, які ними користуються, вони не тільки між собою спілкуються, але вони і дізнаються певну інформацію, в тому числі якусь цікаву інформацію для пошуку роботи. Тобто, наприклад, кадрові служби багатьох компаній, це великих, вони все частіше розміщують свої вакансії в інтернеті на своїх якраз сторінках або в спеціалізованих групах. Це якби також є зараз класною нагодою. Тобто, великі компанії, вони всі мають сторінку і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, навіть в Телеграмі. Тобто, ці також джерела, їх так само потрібно брати до уваги, і вони є ефективними. Вони навіть їх виділив одним із зараз на даний момент з найефективніших. І також я ще би хотів би закцентувати увагу наших слухачів, що все більше роботодавців під час відбору претендентів на вакантні посади, вони аналізують ваші сторінки в соціальних мережах, тобто як і Instagram, так само і Facebook. Тому я рекомендую, якщо ви, наприклад, хочете використовувати соціальні мережі як спосіб пошуку для вас роботи, тому бажано, щоб все-таки ваш акаунт був, щоб на ньому була хоч якась активність, побільше було інформації, тобто він якби ввівся в такому нормальному, адекватному. Мене б точно взяли на роботу, мені здається. Так, Діана, я знаю ваш Інстаграм. Дуже позитивний. Також ще одним із джерел пошуку вакансій я би виділив засоби масової інформації. Це і преса, це і радіо, це і телебачення. Тобто зараз в нас у ЗМІ також можуть надавати на інформацію про актуальні вакансії. Потрібно звертати увагу на повідомлення про відкриття нових підприємств у вашому місці. Можливо, там потрібні якісь зараз нові фахівці. Тобто це, як правило, озвучують або в газетах пишуть, або по телебаченню показують. І це так само потрібно брати до уваги. Також є ще таке поняття, як вільне претендування. Тобто це якби досить таке нове поняття в нашому зараз, у нас на ринку праці. Що воно являє собою? Тобто, проаналізувавши свої професійні інтереси і бажання, сформулюйте для себе список бажаних роботодавців для вас. І це їх може бути там декілька, 3-5. І якщо ви дійсно хочете працювати в цій компанії, ви можете самостійно надати їм або надіслати резюме, але воно обов'язково має бути з продуманим супровідним листом. І тобто, якщо навіть на той момент, коли ви надавали своє резюме, у них не було відкритої вакансії, якщо це, наприклад, буде їх зацікавить ваша кандидатура і ви це відправите супровідним листом, я думаю, що вони обов'язково в подальшому розглянуть вашу кандидатуру на собі на перспективу. І, як правило, в таких великих, так само компаніях, навіть нас по району, я дуже часто спілкуюся там з керівниками відділу кадрів, з керівниками департаментів, які займаються персоналом, вони, як правило, всі мають собі, резерв, тобто вони мають собі базу ще вакансій, базу резюме працівників, і тобто коли в них вакансія звільняється, вони в подальшому потім будуть вже мати собі на перспективу, вони, як правило, на одну позицію вони мають 2-3 людини в запасі. Тобто, якщо людина йде з компанії, вони в подальшому вже мають її заміну. Тобто вони навіть таке практикують, якщо вже працівник там може 5-10 років працювати, вони все рівно, тобто якби вже там HR з досвідом, вони все рівно вже напрацьовують собі кандидатури на майбутнє. Також з таким як з важливих джерел, де можете отримати інформацію про вакансії, є кадрові агентства, це або рекрутингові, або агентства з працевлаштування. Тобто, як правило, рекрутингові агентства, вони виконують оплачувані компаніями, роботодавцями замовлення на пошук і підбір персоналу. Шукачі роботи ці послуги, вони не оплачують, тобто от агентство з працевлаштування, вони, як правило, беруть з шукачів роботи, які до них звернулися, вони якраз беруть оплату, коли вони працевлаштовують на заявлену
вакансію. Далі ми розглянемо такий важливий великий блок – це підготовка резюме та правильність складання резюме. Взагалі резюме в перекладі з латині – це означає життєвий шлях, якщо не помиляюся. Мета резюме – це привернути увагу до себе при першому, як правило, заочному знайомстві. Тобто справити сприятливе враження і спонукати роботодавця запросити саме тебе на співбесіду. Основна вимога до резюме – це, напевно, вичерпність і лаконічність викладу. Тобто тут якби потрібно, знаєте, все зважено, все, щоб ну, було вичерпно, чітко, лаконічно. Це дуже важливо при підготовці до резюме. І зараз я ще закцентую увагу на дуже коротко на видах резюме, скільки є. Їх є дуже багато, але так дуже коротко розповім там про кожний із них, щоб просто слухачі мали уявлення, ну, які є резюме. Взагалі в нас резюме умовно поділяють на дві групи. Це стандартні та нестандартні. До стандартних зазвичай відносять хронологічне, функціональне та комбіноване. Ці види резюме вони є найпопулярнішими і вони найчастіше використовуються при пошуку роботи. Я зараз дуже коротко на кожному з них закцентую увагу. Хронологічне резюме – це ну, воно вважається самим простим та розповсюдженим типом резюме, тобто після загальної інформації про шукача. Тобто там перераховується весь послужний список цієї людини у зворотному хронологічному порядку, починаючи з останнього місця роботи, тобто там назва компанії, посада, обов'язки та там результати роботи, і воно все так, ну, так далі, воно викладається в хронологічному порядку. Що стосується функціонального резюме, то там акцент робиться саме на головних перевагах шукача, це тобто на навичках та професійних успіхах. Тобто якраз ця інформація, вона виноситься на початок резюме, а от, наприклад, посади і точні там дати, вони ну, не обов'язково вказуються в такому резюме. Ну, тобто таке резюме, воно підходить більше, ну, більше для людей з досвідом у проєкті, ну, у проєктній діяльності, у консалтингу, в компаніях, де важливо саме конкретні навичка та уміння. Також є ще такий в нас вид резюме, як комбіноване резюме. Воно поєднує і хронологію, і ключові навички, і досягнення шукача. Тобто там, як попереднє, наприклад, хронологічне, воно там все в хронологічному порядку, в функціональному воно саме робиться акцент на тобто на професійних якостях, а комбіноване резюме, воно, як правило, поєднує і хронологію, і ключові навички, і досягнення у шукача. Також є ще такі види резюме для претендентів на окремі посади та напрями такої професійної діяльності. Є ще такий вид, як таргетоване резюме керівника. Це, тобто, наприклад, коли є якась там, ми це називаємо топова вакансія, і коли от фахівець, який там має там 10 і більше років досвіду в цій сфері, він подає, от він знає, що в тій компанії відкрилася класна вакансія, і він в цю компанію, він саме на ну, на цю вакансію він подає от своє резюме, і, ну, це я кажу, це, як правило, це вакансії високого рівня. Тобто це воно так і називається, таргетоване резюме ну, керівника. Також є ще такі види резюме, це резюме за шаблоном. Тобто, наприклад, на сайтах пошуку роботи, таких ну, Workway, Job, Robota.ua, тобто в них вже є шаблон. Тобто ти там просто по собі вписуєш інформацію і по тобі вже є сформоване резюме, яке ти можеш в подальшому використовувати. Також, наприклад, на сайтах таких великих компаній, там Нова Пошта, там Укртелеком, там на Фозі, здається, на там Ernst & Young, тобто такі вже великі міжнародні компанії, там так само є вже встановлена форма там резюме, тобто ти для себе там коротко по шаблону описуєш, але я ще, наприклад, всім рекомендував би ще до цього ну, до цієї інформації якусь, якщо там є десь, де можна додатково вказати інформацію побільше про там свій, наприклад, навички розповісти, про свій досвід, про свої досягнення, або, ну, як правило, є завжди можливість прикріпити ще мотиваційний лист до цього, і це, ну, це якби буде рахуватися вашою перевагою.
Що це я тільки що акцентував увагу на стандартних видах резюме. Також у нас є ще нестандартні види резюме. Це такі, як, наприклад, відеорезюме, це такі, як креативне резюме і графічне резюме. Відеорезюме – це, наприклад, ну, невеликий за часом, це, як правило, десь, ну, по стандарту це рахується 2-3 хвилини, знятий на камеру самопрезентаційний матеріал, в якій претендент розповідає якусь важливу інформацію про себе. Це, наприклад, професійні навички чи досягнення, якісь свої, не знаю, ну, особистісні, напевно, якості. І, ну, як правило, відеорезюме, воно додається ще до одного із стандартних видів резюме, тобто або хронологічного, або функціонального, або комбінованого. Ще, ну, що стосується нестандартних видів резюме, є таке резюме, як, ну, воно називається креативне резюме. Це резюме з, ну, нестандартним оформленням, з використанням, там, не знаю, якогось кольору, графіки, там, особливого фото. Ну, як правило, такі резюме, вони підходять більш, ну, для шукачів більш творчих професій, тобто там дизайнерам, художникам, ну, щось таким професіям, оскільки вже роботодавець, коли він отримає таке резюме, він же відразу зможе оцінити, ну, він оцінює не тільки там особистість, якісь якось, він же може по резюме оцінити там і майстерність в певному, там, якщо це дизайнер, там оформлене резюме. І ще до нестандартних видів резюме відносять графічне резюме, це, тобто, ну, нестандартний вид резюме, в якому використовується інфографіка, тобто спосіб візуального або наочного представлення інформації. Зараз я ще хочу більш детальніше зупинитися саме на основних блоках резюме. Тобто це, ну, таким важливим блоком є саме блок контакти, де вказується чітко місто, де вказується прізвище, ім'я, по батькові, де вказується емейл, контактний номер телефону, а також розміщується за бажанням фото. Ну, все-таки, знаєте, я завжди рекомендую, щоб, ну, фото обов'язково має бути, оскільки коли резюме, навіть нам присилають резюме там на певні вакансії, то ми спрацюємо з клієнтами без фото, якщо чесно, ну, досить важко, ну, знаєте, розумієте, навіть саме сприйняття резюме, воно вже по-іншому, коли є фото. Наступний блок – це компетенції, де вказуються наявні знання і вміння. Ну, звичайно, це краще структуризувати за напрямами. Далі важливий такий блок – це кар'єра, де вказується назва підприємства, чи організації, чи установи, де ти працював, посада, дата, функції і досягнення. Обов'язково тут бажано, ну, не потрібно там багато розписувати, але бажано, якщо в тебе є якісь досягнення на певній посаді, то бажано це речення два так коротко описати. Тобто там, ну, кажу, не описувати своїх там функціональних обов'язків, там ціла посадова інструкція, бажано краще описати все-таки свої досягнення, які ти досягнув на цій вакансії. Це дуже важливо. Наступним блоком є освіта, вона, як правило, вказується основна і додаткова, тобто вона вказується з датами, тобто основна – це навчання у вищому навчальному закладі, якщо це дві, там, вищі освіти, ти дві вказуєш, і також дуже важливо вказати, можливо, в тебе якісь курси, якщо це там по веб-дизайну, ти там вказуєш, що ти проходив курси підвищення кваліфікації, тобто, ну, щось в такому напрямку, це теж потрібно вказати. І якби окремим завершаючим блоком в резюме, це йде саме додаткова інформація, де вказуються якісь твої додаткові навички, де вказуються знання іноземних мов, де вказуються хобі, якісь рекомендації. Ну, якщо тебе хтось рекомендував на це, як правило, десь, або також вакансії, ну, тобто топ-рівня, вони обов'язково компанії просять якісь рекомендації. Якщо в тебе рекомендації, обов'язково так само зазначається прізвище, ім'я, по батькові, це підприємство, там, організація чи установа, де ти працював, посада, і обов'язково вказується контактний номер телефону чи емейл, щоб роботодавець, для кого ти зараз влаштовуєшся на роботу, щоб він міг зв'язатися з людиною, яка тебе рекомендує. Зараз я хочу для слухачів, якби, виділити загальні, ну, такі загальні правила подачі інформації в резюме. Тобто, наприклад, ну, в блоці, де ви подаєте кар'єру, потрібно подавати, ну, інформацію за останні 5-7 років.
не потрібно перераховувати якби усі ваші посади, якими ви там займали за останні 20 років. Ну, як правило, це роботодавці, вони цю інформацію, їм ця інформація не цікава, їх цікавить, тобто, чим ви займалися останніх, там, не знаю, 5-7 років. Тобто, не потрібно там, хто має там великий професійний досвід, не потрібно там перераховувати там за останні 20 років, або це дуже коротко це все описати, але обов'язково потрібно закцентувати увагу саме на роботі за останні 5-7 років. Що стосується, це, напевно, буде дуже цікаво для молоді, що стосується випускників, ніколи не потрібно вказувати, що у вас немає досвіду роботи. Під час навчання в університеті ви все рівно проходили практику, ви, можливо, якісь тренінги проходили, тобто ви описуєте ці, що, наприклад, я там проходив там практику в суді там головного бухгалтера, тобто це теж потрібно, коли це твоє перше резюме, ти тільки спочатку працевлаштовуєш на роботу, не можна ні в якому разі писати, що в тебе нема досвіду, все рівно потрібно якби акцентувати увагу на своїх сильних сторонах і на своїх досягненнях, що у вас виходило. Ви навіть можете посилатися, коли писали курсову роботу, навіть можете посилатися, що там я там досліджував там якісь такі питання, можете це якось висвітлювати, але кажу, в будь-якому разі не можна писати, що у вас немає досвіду роботи. Також, що стосується саме розміру резюме, що воно не повинно бути більше, ніж на 2 сторінки. Я взагалі всім рекомендую, що, тобто, по стандарту все, що йде більше 2 сторінок, роботодавці, як правило, навіть не розглядають. Тобто, чим це лаконічніше, чим це стисніше, тим краще буде для вас, бо, як правило, тобто, одна сторінка – це оптимально, півтори-дві – це якщо у вас там, реально дуже багато досвіду роботи, ви там хочете висвітлити всі свої сильні сторони, але, як правило, це має бути дуже структуровано і це має бути дуже лаконічно, не потрібно там все дуже там багато розписувати, оскільки це для роботодавця буде попросту нецікаво. Також я хотів би зосередити увагу, що у кожного претендента має бути декілька резюме. Тобто кожне резюме має складатися під конкретну вакансію, під конкретні вимоги роботодавця з урахуванням особливостей і особливостей конкретного підприємства і цього роботодавця. Також ще би хотів закцентувати увагу на мотиваційному супровідному листі. Що ж таке супровідний мотиваційний лист і навіщо він взагалі потрібний? Мотиваційний лист – це короткий діловий документ, це, як правило, десь 200-250 слів, це, як правило, десь пів аркуша А4, тобто його теж не потрібно там багато писати, але от саме ви в цьому супровідному мотиваційному листі маєте подати інформацію, яка не війшла у резюме. Наприклад, через супровідний лист пошукач роботи може показати свою обізнаність про там особливості діяльності компанії, про те, що він може, яку користь він може привести компанії, а також його бажання та прагнення працювати саме в цій компанії. І коли ви пишете мотиваційний лист, тобто потрібно дати відповідь елементарно на такі питання, там хто я, про себе детально розповісти, що я зробив для своїх компаній в минулому, яку я результативність приніс ці компанії, наприклад, там збільшив продажі там на 15-20%. Це теж обов'язково потрібно вказувати в мотиваційному листі.